Буває, інструктор щось розказує, наприклад, він сказав, що коли ви отримаєте права, перших 2 роки вам не можна їздити швидше, ніж 70 км на годину. Якась жіночка перепитує, а правда, що коли ми отримаємо права, нам не можна заїжджати далі, ніж на 70 км? Інструктор каже, правда. Жіночка така, а в Другобич? Інструктор каже, в Другобич 78. Мусити десь машину за містом поставити. Бачу, жінка розстроєна, блядь, хоче, бабки хоче забрати, вже дзвонить комусь. Ну, я зрадів, що я був там не найтупіший. Да, я... Мені часто каже інструктор, коли я щось неправильно відповідаю, він мені каже, ви неуважний. А я думаю, якщо я в кабінеті неуважний, мені на дорозі взагалі піздець, якщо чесно. А ще мені не подобається, що мої друзі в мене не вірять абсолютно. Вони коли дізналися, що я здаю на права, вони мені кажуть, ти не здасиш. Кажу, чого? Бо ти бухаєш. Чесно, мене це так розстроїло, роздратувало, мене чуть пиво з рук не вилетіло, блядь.